Всім бадьорого ранку, мене звуть Стас, і ми продовжуємо нашу рубрику «Спортивний ранок». Сьогодні мені, як завжди, допомагає наш чудовий тренер Віола, і ми покажемо сьогодні вам вправу, яка є не зовсім для новачків. Вона називається напів-бьорпі. Відрізняється вона від звичайного бьорпі тим, що ми робимо вправу не в повну амплітуду. Як виглядає ця вправа? Перш за все, ми стаємо на ширині плечей, ставимо ручки перед собою, відходимо назад і починаємо. Ногами підстрибуємо до рук, встаємо вверх і робимо хлопок над головою. І робимо це все по колу. Встаємо, підстрибуємо. Так. Чудово. При цьому важливо не поспішати, слідкувати за своїм темпом дихання, не падати вниз. І при цьому всьому ми зберігаємо всі наші кути. Це, ставай. Наші плечі завжди над долонями, і ми стоїмо рівно, не прогинаємося. Це неправильне виконання. Ми завжди стоїмо рівнесенько. Підход, підстрибуємо ногами до рук, стаємо вверх і хлопок над головою. Якщо у вас є проблеми зі спиною, серцем, стазобедреними суставами, з колінами і так далі, і ви знаєте, що вам протипоказані ударні навантаження або високі пульси, краще цю вправу не робити. Краще зупинитися на вправах, які ми показували до цього, тому що ця вправа може підняти засильно пульс, або може бути ударна нагрузка на ваші ноги, поперек, і буде недобре вам, тому не робіть цю вправу. Але якщо ви відчуваєте себе добре і ви впевнені в своїх силах, ви підготовлений спортсмен, ви можете робити не напівбьорпі, а повне бьорпі. Зараз Віола покаже, як його робити. Відрізняється все тим, що ми лягаємо повністю і робимо верх-стрибок. Угу. При цьому видихаємо наверх.